Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити комунальним проблемам старого житлового фонду і механізмам їх вирішення. Великі проблеми маленьких хрущівок. Будинок на вулиці Шевченка, 99, що у Хмельницькому, на перший погляд нічим не вирізняється з-поміж тисячі подібних. Жеківці ніколи не балували його своєю увагою, а мешкають тут переважно пенсіонери. Однак виділяють цей будинок комунальні проблеми, яких за понад півстоліття його існування накопичилось ой як багато. Люди жаліються, що за останні 50 років цю чотириповерхівку капітально ремонтували лише раз. І то вибірково. Тож не дивно, що будинок поступово стає непридатним для нормального життя. Стіни будівлі під'їдає грибок, дах більше схожий на решето. Стояки вже давно потребують заміни. Після дощу у під'їзді стоїть вода. Та як сніг на голову, сиплеться голубиний послід з покрівлі. Жінка не може у себе, знаходясь на четвертому поверсі, дихати. Я кажу, в чому діло? Вона говорить, в марті ще, ну, це її дочка займалася цим питанням, що в марті був поданий офіційний запрос, заява, просьба зайнятися ремонтом криші. По сьогоднішній день, извиняюсь за простоту своїх слов, палець ніхто не ударив. Я від самої весни дочка подала заяву, ходила два рази. Я тут бачила, я не можу говорити, по мене тиск. Була начальник, він був начальник, обійшов після 3-го числа. Будемо рішатися з вашим домом. І до сьогоднішнього дня отаких діплями під вікном і возле цієї труби газової. І коли тече, такі плями вийшли, куди я можу йти? Я сама вона живу, все обіщають, обіщають, нічого не роблять. За що гроші платять? Чого вони там сидять в тих креслах? З чого починається будинок? З фундаменту, так? Подивіться, в якому стані цей фундамент. До речі, цей будинок, він навіть не має підвального приміщення. Ось він, де житься? Це 4 поверхи на оцьому будинку, на цьому фундаменті, який з'їв вже грибок, і він вже сипеться, цей фундамент. В середньому під'їзді, в другому, єдина така проблема, що у нас грибок починає з першого поверха, вже доліз, слава Богу, до другого, і він цю стіну просто руйнує. Працівники ЖЕКу ремонтували там, ну, ми збирали кошти на фарбу, і там вже майже не видно тої фарби нової. Коли дощ іде, в нас вода стоїть по 5-ту сходинку в під'їзді, тому що в нас немає сходів, і вона йде просто під будинок. Я живу в першому під'їзді на 4-му поверсі. Над моїми дверми люк. Голуби сидять і вже падає, слава Богу, не перший рік, але цей рік вже перемахнуло за все, за всякі планки. По-перше, воніще ужасно. Полізли на чердак, то там до криші, до того люка підійти, стати нема де. Голубів там, напевно, 2003. Звісно, вони вікна там є, відкриті ці вікна. От сюди вікно відкрите, от сюди вікно відкрите. Так над кожним під'їздом ці вікна відкрите. Писали заяву, занесли в жилуправління, в ЖЕКи сказали, не несіть, не йдіть. Ми сказали, що підемо ще до Семчишин, нам сказали не йти, почистять нам в апрелі. Пройшов апрель, не чистили. Пройшов май, не чистили. Сказали, вже почистять 3 липня. То вже казали, вже будуть чистити в серпні, і так і не почистили. Накінець самі якось там почистили, але ми ж не почистили, ми тільки люк почистили, щоб на голову не падало. Очень холодно в квартирі, батареї, навіть руки не согрієш. Я не знаю, зв'язано це з цією теплоізоляцією, чи з чим. Приходили зимою, визивали, вони прийшли, у вас 18-19 градусів, це норма. Ну разве можна 18-19 градусів согрітися в квартирі? Не знаю. Я одета, я ходила всю зиму. Я не знаю. Очень холодно зимою було. А от дах, там не дах, там одне названня, там одні дири. От хто би зайти?
туди і нафотографувати все це, там одні дири. Во-первых, теплоізоляція, труби опалювальні, вони всі з'їли голуби. Голуби їдять обьорточку. А обьорточка яка там? З того времени, 64-го року, тепловата. Зараз красива, фольгою і ще там утеплена, то вона вроді не проклює, а цю вату то голуби їдять. Вот мы в присутствии соседки подошли в ЖЭК с просьбой по поводу стояка. Оставили там заяву заместителю начальника ЖЭКа, мы на месте не застали. Нам ответили, ожидайте мастера. Ну, прийшов сантехнік, він сказав, подивився, сказав, що ще прийде до вас мастер, но мастера не було. Но труби вам ніхто міняти поки що не буде, бо вони нормальні. Но труби не нормальні. То, що общий вінтіль, який перекривається в квартирі, я його лічно боюся, я його в травні місяці просила, щоб поміняти. Не можна, бо труби ці лучше не зачіпати. Я перед тим вінтілем поставила сама, власно, другий вінтіль. Щоб я могла вийти з квартири, перекрити воду і все, все. Труби вроді положено ЖЕК поміняти, але тим не менше труби не міняються. Я лічно за стояк боюся. Якщо за власні кошти, соцзахист, перший етаж, четвертий етаж, там невідомо хто живе, значить, виходить, ми дві квартири. Знала, приблизно сума така, що це платити я його не буду. На допомогу мешканцям будинку комунальники не поспішали. Аж доки люди не вирішили посвятити у свої комунальні негаразди книгу скарг. Тому на зустріч із активом Хрущівки завітали і представник управління житлово-комунального господарства, і спеціалісти управляючої муніципальної компанії «Проскурівська», в яку кілька місяців тому трансформувався ЖЕК номер 2, який останні 10 років опікувався цією чотириповерхівкою. Оглядові вікна ми переглянемо, скління зробимо. То, що от мешканці вже задавали питання по електрообладнанню, ми переглянемо щитки по поверхові, так само, щоб контакт електромережі відновити, щоб воно не мерехтіло світло. Той самий цоколь, оздоблення цоколя, так само ремонтувати будемо. Ми це будемо робити. Звинувачення у бездіяльності комунальники відкидають. Розповідають, що здійснювали роботу у будинку відповідно до отриманих від мешканців заявок. Сказали нам, де заявка прийшла, що десь тече. Стараємося по мірі можливості якийсь шиферину міняти, якийсь коньок прибити, щоб часом і вітер здувати. Люди нарікають, що з квітня місяця їх годували обіцянками, що прийдуть, що все ж таки почистять. Я б не сказала так, як люди кажуть. Ну, людям, я розумію, вони хочуть повністю зробити дах. Ну, а ми ж не зробимо повністю дах їм. Треба ж капітальний ремонт, ви самі розумієте. Майстер управляючої компанії запевняє, що стан цього будинку не гірший за інші подібні. Я думаю, що тут вже не такі, то тут аж проблеми. Вони, вперше, як ви чули, хочуть ту саму поміняти водосічні труби холодного водопостачання. Вони не дають доступу. Якби всі люди дали доступ з першого по четвертий поверх, проблем немає ніяких. Сьогодні дають доступ, завтра ми приходимо, беремо своїх працівників і працюємо, і міняємо їм труби. А за чий кошт? За наш, за ОМК Проскурівська. Буду казати, за ЖЕК наш. Ми ж не беремо ні копійки. Але ж люди та плиткою обложила, та не хоче бити, та не хоче ще щось. І виходить, що один хоче, два не хоче. Про проблему зі стоком води поблизу будинку в управляючій муніципальній компанії знають. Однак мешканцям від цього чомусь не легшає. Цей будинок розташований так, що всі душі, води зупиняються отут, в дворі. Якби після хорошої зливи ми б тут вже не стояли. Тут було б ну, не по коліна, але по бордюр води тут завжди. А чи є компетенція прочищати це все? Ну, прочищати, тут відсутня зливова каналізація. В цій ділянці міста відсутня нормальна зливова каналізація. І вона уходить, вода сходить дуже довго. І вона затримується, вона підходить під під'їзд. І от волога... До кого звертати, щоб все ж таки з'явилась? Ну, починати з нас. Як перша інстанція, з якою працює будинок, мешканці. Починати з нас. Будь ласка, хай звертаються, пишуть вони листи. Пишуть листи, можливо, тут при вході щось можна, ну і не знаю, якщо зробити бордюр такий, щоб вода не потрапляла в під'їзд, то це треба переступати ногами. От, інакше, ну таке, а волога, вона ж виділяється. От ремонтувати так само цокольну
цоколь будинку треба штукатурити, ремонтувати, тому що ця вода, що заходить сюди, в подвір'я, вона і підмочує стіни. Головний інженер управляючої муніципальної компанії «Проскурівська» пообіцяв до кінця вересня навести лад на даху цієї чотириповерхівки. Однак обмежиться все лише поточним ремонтом. Ми проведемо вже детальне обстеження цього приміщення. І я так думаю, що з числа до 20 вересня ми оці поточний ремонт ми зробимо. По покрівлі є питання по покрівлі, є місця, де просвітлюється, де сунулися листки шиферу, є коньок треба ремонтувати, підбити, десь теж поржавіли цвяхи, напевно. Слухові вікна, звичайно, в першу чергу слухові вікна треба позакривати, посклити. Хто, коли і за чий кошт має привести будівлю на вулиці Шевченка, 99, до нормального стану? На рахунок того, що вони поточний ремонт це зроблять до осінньо-зимового періоду, то ми будемо тримати це все під контролем. А насчет капітального ремонту, то згідно того положення, що треба, щоб мешканці були заінтересовані в співфінансуванні, то це тільки згідно зборів мешканців. Це приблизно 1200. 200 тисяч гривень, да. Потрібно, щоб зробити ну, приблизно, приблизно, да, приблизно. Угу. Да. Якщо це якраз іде співфінансування? 20 на 80, оце, от, як казали, то це скільки там? Ну, то 40 тисяч повинні приблизно мешканці. Да, і да. Це по тисячу, якщо 40 квартир, да, ну, по тисячі з квартир, от приблизно вийде. Це невеликий кошт, по-моєму, на сьогоднішній день. Отож, мешканці багатоквартирних будинків, які сподіваються на капітальний ремонт від комунальників, незайвим буде знати, що згідно із рішенням сесії Хмельницької міської ради, з липня 2017 року він проводиться виключно за умов співфінансування. Яку частку надасть місто, а яку повинні сплатити мешканці, залежить від віку будинку та його особливостей. Будинок, який потребує капітального ремонту, мешканці цього будинку звертаються до міського голови про те, щоб там, з проханням провести капітальний ремонт. Виділяється комісія, яка обстежує цей будинок. До складу комісії входить управління житлово-комунального господарства, а також управляюча компанія. І в присутності представника цього будинку, повноваженого представника, якого вибирають самі мешканці, проводиться обстеження. Якщо дійсно виявляється потреба в проведенні капітального ремонту, то визначається так, орієнтовна вартість цих робіт, поки що орієнтовна, і мешканці проводять збори. На зборах вирішують приймати участь у програмі співфінансування капітальних ремонтів чи не приймати. Сподіваюся, що комунальники дотримають свого слова і наведуть лад на Шевченка 99. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!